вечора всім глядачам і слухачам радіо «Ера ФМ» і телекомпанії «Ера». Це програма «Від першої особи». Програма, в якій експерти, народні депутати, чиновники, міністри висловлюють свої думки і відповідають на важливі для кожного українця питання. Сьогодні на ваші мої питання буде відповідати Ірина Фріс, народний депутат України, фракція «Блоку Петра Порошенка», голова підкомітету з питань безпеки державних інформаційних систем Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони. Пані Ірино, я вас вітаю. Добрий вечір. І перше питання хочу поставити, про яке сьогодні абсолютно пишуть всі медіа, про те, що Фучиджі став громадянином Російської Федерації, про те, що загалом у 2016 році біля 101 тисячі українців стали громадянами Російської Федерації, і про той факт, що російські дипломати збурилися фактом недопущення консулів до Віктора Агєєва і кажуть, що ми порушили конвенцію між Російською Федерацією і Україною і Віденську конвенцію про консульські стосунки 63-го року. При цьому сама Російська Федерація порушує права наших громадян. Йдеться про Олексія Чернія, про Сінцова, про Кольченка, яких зробили автоматом громадянами Російської Федерації. І адвокат російський Ілля Новіков пише про те, чи не варто скористатися цим фактом Україні, якщо нас в чомусь звинувачують, чому нам не перекрутити цю історію на свою користь і не зробити, можливо, Віктора Агєєва таким само українцем і теж автоматично? Я думаю, що пан Новіков застосовує подібні поради виключно з власного досвіду своєї держави, яким чином з міжнародним правом коїть Російська Федерація. Я переконана, що Україна ніколи не буде вчиняти подібним образом. Я переконана в тому, що Україна буде робити все для того, щоб в будь-який спосіб розблокувати питання звільнення наших заручників. І до цього докладають зусилля не лише українські політики, не лише глава української держави, а ми знаємо, що і глави інших держав неодноразово вже зверталися безпосередньо до пана Путіна, наприклад, щодо звільнення пана Сінцова, Кольченка тощо. Отже, ніхто з українських чиновників або інших діячів не буде намагатися використати цю ситуацію і надати примусово, так само, як зробили з українськими громадянами в Росії, пану Агєєву, який фактично порушив українське законодавство, громадянство України. Скажіть, будь ласка, як Україна може скористатися? Ви кажете, Україна буде робити все можливе, щоб все одно, я правильно зрозуміла вашу думку, домогтися правовим шляхом врегулювання цієї ситуації. Але в цій ситуації ми можемо в якийсь спосіб скористатися історією з Агєєвим на користь кримчан, які не виходили з українського громадянства і не визнають себе громадянами Росії? Навряд чи, що ми можемо скористатися об'єктивно цим на користь кримчан. Угу. Крім того, ми знаємо останнє рішення Державної Думи Росії щодо спрощення отримання українцями громадянства безпосередньо Російської Федерації. Отже, Росія далі буде маніпулювати як цифрами, так і фактами, якими буде намагатися продемонструвати про те, що українці бажають бути громадянами цієї держави. Зі свого боку, думаю, що питання тиску на кримчан буде і далі продовжуватися. Зокрема, сьогодні є повідомлення про те, що зник ще один кримський татарин. Ми також отримуємо повідомлення про те, що йде утиск не лише за національною ознакою, а навіть за віросповіданням. Я вже про наявність свободи слова взагалі не хочу говорити, тому що там її просто не існує. Тепер скажіть мені, будь ласка, коли експерти, які виходять в наш ефір, експерти з питання безпеки, юристи, адвокати, кажуть, що Україна має далі тиснути, вживають такі слова, МІД наш має спрямовувати ноти протесту, я хочу зрозуміти, реально, чи спрацьовують ці кроки. Тобто, в який спосіб ми можемо звертати увагу міжнародної спільноти тільки заявами на відповідних заходах міжнародних? Чи існують ще якісь способи, що ми будемо
їм казати. Вони нас звинувачують в порушенні конвенцій, між тим самі порушують права наших громадян, порушують наше право отримувати злочинців назад. Йдеться не тільки про Чернія, а й тих людей, які дійсно є злочинцями за діючим законодавством України. В який спосіб має діяти Україна? Тобто, які це конкретні кроки? Правові, я не кажу про політику. Ви абсолютно праві в своєму питанні, і я можу ще раз підкреслити те, що і ваші експерти, і юристи, і політики, кожен має свою суб'єктивну точку зору на це питання. З моєї точки зору, Україна має і далі продовжувати діяти виключно дипломатично-правовим шляхом. Тобто, да, ми маємо не зупинятися і не втомлюватися, повторювати про злочини Російської Федерації проти українських громадян. Да, ми маємо робити це кожен на своєму рівні і на всіх міжнародних заходах та площадках, в яких ми маємо можливість брати участь. Да, ми маємо якомога більше доносити інформації про те, яким чином порушує Російська Федерація права громадян України, як на Кримському півострові, так і на сході України, тимчасово окупованому, так і відповідно щодо заручників, яких вона зараз утримує на своїй території. Але це довгий шлях, на жаль. Це швидко не відбудеться звільнення наших громадян. Але ми маємо робити все для того, щоб продовжити цю боротьбу наполегливо і впевнено. Зрозуміло. Дякую за ваш оптимізм. Тепер буде питання стосовно того, ви говорите на міжнародних майданчиках, доводите своє, але зараз саме про один з таких міжнародних майданчиків і стосунки України і Америки хочу вас запитати. Вчора Трамп звинуватив Україну у саботажі його передвиборчої кампанії та втручанні в американські вибори на користь Гіларі Клінтон. Він фактично цією заявою, цим дописом у Твіттері вимагає розслідування цих фактів. І що, скоріше за все, Трамп має на увазі, зараз хочу пояснити нашій аудиторії, влітку минулого року представники НАБУ та цілий ряд громадських активістів і народних депутатів, зокрема, почали публікувати матеріали так званої амбарної книги партії регіонів і звинувачували на той момент голову штабу передвиборчого Трампа Пола Манафорта в отриманні готівки від партії регіонів. Це була дійсно компанія, яка кидалася в очі. У серпні минулого року посол України в США Валерій Чалий дав інтерв'ю виданню американському The Hill, в якому розкритикував на той час кандидата в президенти Трампа, а потім Чалий засвітився у ніч виборів в штабі Гіларі Клінтон. І все це створювало відчуття того, що в розквіт виборчої кампанії представники української влади і загалом Україна в особі лідерів громадської думки, депутатів, вона працює проти Трампа. І вона, зокрема, в силу своїх ресурсів, вони дійсно обмежені, не порівняти їх з російськими чи європейськими ресурсами, вони намагаються вплинути на результат передвиборчої кампанії. І очевидно, що це стосунки наші з Трампом зіпсувало. Тепер виникає питання, як ми будемо з цієї ситуації виходити? Хоча заяви НАБУ і лунали після того, як Порошенко з'їздив до Америки, що ми до Манафорта жодних претензій не маємо. Між тим, судячи з твіту Трампа, ця заява нікого не заспокоїла і ситуація навпаки зараз накаляється. Знаєте, я можу лише стверджувати одне про те, що Україна не має можливості і не буде застосовувати будь-які можливості, щоб втручатися у виборчий процес будь-якої іншої держави. І ми це довели неодноразово. Це дещо навіть, ну, м'яко кажучи, смішно, що Україна вплинула на те, щоб волевиявлення американського народу пішло в інший бік. Це неможливо. Я не допускаю цього. Ми також поважаємо вибір українського народу, як і американський народ поважає вибір українського народу. Але з огляду на те, що є достатньо, дипломатично кажучи, пікантна ситуація, але все-таки вона пікантна, ви визнаєте це, так? Так, я визнаю це, і вона не є проста. І вона дійсно потребує, напевно, більш широкого роз'яснення для того, щоб було розуміння роль України в цьому. Сьогодні вийшло видання, авторитетне видання Washington Post, де воно ретельно намагається дослідити російську історію, як вони це назвали, і українську історію. І, в принципі, навіть не вдаючись у порівняння американському громадянину, який буде читати це видання, стає зрозумілим рівень
так би мовити, якщо це можна вживати, російського впливу, який був із злиттям на Вікілікс електронної пошти так. Предвиборчого штабу Клінтона і зв'язків прямих Пола Манафорта насправді з Януковичем і Російською Федерацією, що є доказаним фактом. І наявність, наприклад, як ви кажете, у ніч виборів посла України у штабі одного з кандидатів. Я знаю, що у пана посла достатньо добрі відносини безпосередньо були з пані Хіллері. Між тим, ви маєте рацію, кажучи, що дивно було, що українські лідери громадської думки і депутати могли впливати на американського виборця. Між тим, ми не можемо скидати той факт, що якось синхронно виходили публікації проти Манафорта і ратування за амбарну книгу і ці гроші готівкою синхронно і в українських медіа, і на особистих сторінках тих, кого слухають тисячі людей. Можливо, це був конкретно напад на Манафорта, і можливо, це були такі недалекоглядні кроки стосовно того, а раптом буде інший хід виборів. Можливо, це була просто недалекоглядність, через що зараз виникла пікантна ситуація. Тому логічно виникає питання, чи наскільки ми зараз далекоглядні. Ми не впливали тоді, між тим трохи зіпсували цієї історії стосунки з Трампом, ратуючи за Гіларі Клінтон. Але, можливо, нам треба було бути далекоглядними тоді. Абсолютно праві, ми маємо мислити стратегічно, ми маємо мислити далекоглядно, ми маємо передбачувати будь-які нюанси для того, щоб потім не опинятися в незрозумілих ситуаціях або ситуаціях, які будуть інтерпретуватися не в вигідному для нас колі. Але я можу сказати, що для нас питання зв'язків Пола Манафорта, про що писав Сергій Лещенко неодноразово в себе на стіні у Фейсбуці, про що він давав неодноразове інтерв'ю західній пресі, було принциповим, тому що Пол Манафорт, який на той час очолював штаб тодішнього кандидата на пост президента Дональда Трампа, так само повністю координував виборчу кампанію Віктора Януковича, який призвів насправді до війни в нашій державі. Я думаю, що в першу чергу він керувався не тим, щоб довести зв'язок з конкретно кандидатом чи штабом, а тим, щоб довести зв'язок з конкретною людиною, яка, в принципі, працювала на колишнього президента нашої держави. В тому то й справа. Я кажу, що конкретно розглядаючи факти, ніби не звинуватиш в тому Лещенка, що він відкопував конкретно факти інших корупціонерів. Між тим, це вплинуло по суті на ажіотаж навколо Пола Манафорта і врешті-решт те, що він пішов у відставку. Я просто вірю так само в систему слідства Сполучених Штатів Америки. Якщо будуть доведені якісь факти, про що я собі навіть не можу уявити, тому що їх, з моєї точки зору, не може бути, які можуть свідчити на користь того, що було бодай якесь втручання, конкретне втручання, тобто не спілкування, не знайомство, не присутність на прийомі чи ні, а конкретне втручання, те, що робила Російська Федерація з кібератаками, з атаками на сервери, те, що зараз досліджує безпосередньо правоохоронні органи Сполучених Штатів, тоді це можна розглядати. А зараз це більше емоційний бік питання, який лежить в площині, можливо, спроби захисту. Але ви не готові вести інших звинувачень. Я ще хочу нагадати, Ірино, що 11 січня 2017 року видання «Політико» повідомило про те, що посольство України в США в дискредитації звинуватили їх кандидата в президенти Трампа і головного радника Пола Манафорта. Згідно даних видання «Політико», співпрацівник комітету Демократичної партії «Українка» за походженням Олександра Чалупа залучила до збору компромату проти Манафорта 68 журналістів-розслідувачів українських. Тобто йдеться фактично про скупку, можливо, це була безкоштовна скупка, і таке буває, активістів і політиків для того, щоб цю кампанію провести. Навіть якщо вони підключилися безкоштовно,
виникає питання, а чому так багато людей і настільки активно включилися в цю кампанію дискредитації і Манафорта, і відповідно Трампа? Чому так відбулося? Чи звітували ці люди перед собою? Чи ви зараз, ви і тоді не відстежували цей зв'язок, а 68 людей, їх було до 100 людей, лідерів громадської думки? Чому всі активно просто долучилися до цього? Якщо це не був зговір, якщо це не було конкретне завдання, якщо це не була дотичність Олександра Чалупи, і як ми маємо відповідь посольства України в США, що ми жодного стосунку до цього не мали. Чому таке співпадіння? Це ж немала кількість людей. Я думаю, що будь-яка передвиборча кампанія передбачає будь-які баталії між штабами в тому числі. І я не вважаю за можливим втручання України у передвиборчу кампанію такої великої держави, як Сполучені Штати Америки. Будь-які баталії, які будуть спрямовуватися на викриття будь-якої інформації, на доведення якогось, на легалізацію якихось фактів, які були знайдені під час того чи іншого дослідження, завжди використовувалось. Інший бік, що тут ми маємо безпосереднє втручання Російської Федерації, яке майже доведено у виборчу кампанію Сполучених Штатів Америки, і спроба зараз залучити українське питання, воно існує в політикумі Сполучених Штатів. І наскільки я знаю, після своїх вже навесні я була останній раз в Сполучених Штатах, воно об'єднує як республіканську, так і демократичну партії. Немає перепон. Саме тому будь-які питання, наприклад, санкції, тощо, коли вони проходили як Конгрес, так і Сенат, вони навпаки об'єднували ці дві партії. Угу. Тому намагатися зараз використати Україну як важіль, це, скоріш, українське питання, яке намагаються просто-напросто використати в той чи інший спосіб. Але це зовсім не означає, що Україна мала можливість втручатися або втручалася. Позицію вашу зрозуміла. Між тим, ще хочу довести цю тему до кінця, тому що, коли ви говорите, що є такі емоційні думки і емоційна така сторона захисту, але тільки слідство має доводити правоту, але ж є люди, які вже готові вести це слідство. І, зокрема, вони теж роблять закиди на адресу України. Я маю на увазі одного з кандидатів на пост директора ФБР Крістофера Рея. Він два тижні тому під час сенатських слухань пообіцяв розібратися, чи втручалася Україна в вибори президента Америки в 16-му році. І знову-таки виникає питання. Добре, Трамп, кажемо емоційно, добре, Трамп так співпало, що звинувачують Росію, він вирішив нагадати і Україні про її участь у виборах. Але чи до участі і до ремарок таких людей, як Крістофер Рей, ви теж не ставитеся серйозно? Навпаки, дуже серйозно. Я вважаю, що будь-яке розслідування має бути публічним і поставити всі крапки якомога скоріше над «і» в цьому питанні, щоб закрити його. Тому що, наприклад, в Україні найменше зацікавлені в тому, щоб це перетворилося на якийсь такий собі серіал, де Україну постійно будуть згадувати лише в прив'язці до того, що вона нібито там мала можливість десь втручатись, або що посол з'явився не там, де потрібно було з'явитися. Ну, тобто це питання потрібно якомога скоріше врегулювати і перегорнути цю сторінку. Тому що ми маємо рухатися далі. Тому що Сполучені Штати Америки є стратегічним партнером України. І в питаннях протидії Російській Федерації вони є вирішальними для нас. Тому що їх допомога, підтримка і надійний, я не знаю, надійність при вирішенні навіть з питання санкцій або розширення санкцій, або надання Україні того чи іншого озброєння, в даному випадку я маю зараз виключно оборонного характеру, це є принципова позиція Конгресу, Сенату, Президента, і ми маємо це берегти. Тому що від цього залежить існування нашої держави, в тому числі. Тобто дивно було, в тому числі. Якщо, дивно було, якщо б зараз, звичайно, сказали, ну, втратимо американську підтримку і все. Бо коли ми її втратимо, абсолютно все, здається, посипеться. Для нас дуже важливо, щоб американська підтримка була. І зараз, якщо ви кажете, треба було прораховувати добре, тоді були не зовсім далекоглядні, тоді доключилися до цієї дискредитації. Зараз, знову-таки, повторюю це питання, в який спосіб ми маємо поводити себе, хто має поводити себе, депутати, президент, Міністерство закордонних справ, щоб цю ситуацію виправляти? Чи просто спокійно не робити нічого, чекати слідства і чекати безпосередньо конкретних результатів? Я думаю, в цьому питанні має поставити крапку слідство американське. Угу. Безумовно. І чим скоріше нам мовчати?
Чому мовчати? Ми постійно про це говоримо. З початку появи твіту Дональда Трампа ми постійно говоримо, здається, не в всіх ефірах про це. Крім на ефірах того, так, всередині країни, а вихід на міжнародну безпосередньо арену, як ми там маємо поводитися, які у нас нагоди зараз найближчі. Я думаю, що на дипломатичному дроті, якщо можна так сказати, так само відбуваються перемовини з цього питання для того, щоб з'ясувати питання, з'ясувати, які закиди безпосередньо є до України, і поставити в них так само крапку. Я ж кажу, Україна не зацікавлена в тому, щоб наші проблеми використовувались в будь-яких технологіях в даному випадку. Добре, американську тему не закриваю, тому що є ще одне питання. Вчора спеціальний представник Державного департаменту США з питань України Курт Волкер повідомив, що Вашингтон активно розглядає питання надання зброї для України для боротьби проти проросійських бойовиків. Але це питання, і безпосередньо зараз з вуст Волкера, до цього на різних рівнях постійно говорять про те, що Америка буде постачати зброю, але тільки говорять, і питання зброї, воно все одно воно піднімається з вуст різних осіб, але воно не вирішується. Поясніть мені ви, навіщо ці заяви? Це, так би мовити, теж емоційна нота, ми вас готові підтримати, але коли, а коли ніхто не каже? Ну, дивіться, ну, по-перше, Сполучені Штати Америки підтримують Україну з початку збройного конфлікту. І на політичному, і на дипломатичному, і безпосередньо на військовому співробітництві. Я можу сказати про те, що мала можливість говорити в березні місяці з Куртом Волкером щодо його призначення спецпредставником. І він достатньо фахово розбирається в ситуації, яку ми маємо сьогодні на сході нашої держави. Дуже принциповим і показовим є те, що він одразу після його призначення фактично здійснив візит до зони АТО, на відміну від попереднього спецпредставника США. Дуже принципово, що він не просто здійснив і промовчав, а те, що він дав розгорнуте інтерв'ю, в тому числі українським медіа. І його позиція для нас є вкрай важливою, адже він є людиною, яка точно знає, хто воює проти України, ким керуються або чим керуються бойовики, які зараз знаходяться по той бік з лінії розмежування. І я переконана, що він буде достатньо активним у питанні надання в тому числі і летальної зброї оборонного характеру для України. Тепер маю ще питання, можливо, ви трохи докладніше розкажете про те, про що ви з ним говорили навесні, з чого ви зробили такі висновки, що він чудово знає ситуацію про Донбасу, і що ви конкретно розповідали йому, на що його спрямовували? Ми говорили про ситуацію в Криму, ми говорили про утиск громадян України, про утиск корінного народу Криму, кримських татар. Ми говорили про те, що є свідчення того, що Російська Федерація, яка перетворює Крим на сучасну військову базу, весь півострів, фактично вже несе загрозу не Україні, в якої вона анексувала Крим, а країнам-членам НАТО. Адже те озброєння, яке вона зараз вже розташовує на території півострова, може легко задавати удари по територіям країн НАТО. Крім того, ми говорили про те, що Російська Федерація в Криму проводить розблокування ядерних сховищ, і яким чином, в який спосіб вона буде їх використовувати, неможливо. Ми говорили про те, що Росія використовує порти Криму у якості сірої зони, адже ні Україна офіційна, ні Росія зараз ці порти не обслуговують. Проте є свідчення того, що до портів Криму заходять заходили кораблі з Сирії. І це потрібно мати на увазі, перш ніж розуміти роль Росії в подіях в Сирії. Крім того, ми говорили про ситуацію на Сході і чітке розуміння того, що не Україна розпочала цю війну, але Україна перша, хто буде прагнути її завершити, адже і по цей бік, і по той бік громадяни України хочуть одного миру. Все інше набуває вторинного значення, адже мир понад усе для усіх українців зараз. Він
Перепрошую. Він абсолютно слушно зауважив, що він розуміє роль Росії в конфлікті на Сході і відповідним чином буде намагатися зробити все для того, щоб в цьому питанні допомогти Україні у боротьбі за наш суверенітет. Так, пані Ірино, ми абсолютно живі люди, ви можете попити води, абсолютно всі можуть закашлюватися, особливо, коли говоримо емоційні, знаю по собі. Зараз хотіла... Але він щирий друг України, і це головне. Щирий друг України. Між тим, Олена Галкіна, політолог, вчора на своєму Фейсбуці написала про те, що на заяву Волкера про те, що Америка колись буде постачати зброю, Трамп сказав, що не довіряє. І основна перепона на шляху до того, щоб Америка постачала Україну зброю, це недовіра до української влади. Сьогодні у нас буде на зв'язку також американський журналіст Джеймсон, зараз я скажу, Джеймсон, і він теж в своїх постах на обозрівателі пише про те, що недовіра до української влади через те, що ми ніяк не можемо побороти корупцію, стає перепоною на шляху до багатьох процесів. Боротьба з корупцією стає в нашій країні вже притчею в язицях. Ви вірите взагалі, що ми її колись поборемо? І чи Волкер, коли ви спілкувалися по ситуації по Криму і по Донбасу, питав вас про корупцію? Чи взагалі було це темою ваших розмов? Я можу сказати так, що безпосередньо з Куртом Волкером ми не говорили про питання корупції або боротьби з корупцією, але в мене не було жодної міжнародної зустрічі, на якій би не піднімалося це питання. І постійно розповідаючи про те, що було утворено архітектуру органів, яка має безпосередньо боротися або здійснювати боротьбу з корупцією, це і НАБУ, це і НАЗК, це і ДБР, які мають нарешті почати працювати. Я прийшла до висновку, що потрібно контроверсійно відповідати на подібного роду питання, адже насправді, якщо ми візьмемо соціологічні дані, то громадян України питання корупції цікавить вже в другому десятку. Відповідним чином, в першу чергу, що цікавить громадян України, це заробітна плата, наявність роботи, освіта, охорона здоров'я, мир та безпека тощо. Отже, на мій погляд, це свідчення того, що боротьба з корупцією відбувається. Наявність дискусій, дебатів і майже кожного дня якихось заяв щодо чи то вчинення корупційних дій, чи то боротьби з корупцією в тому чи іншому напрямку, свідчить також про те, що ця боротьба, протидія, скажімо, ведеться. З іншого боку, цей фактор дуже легко використовувати для дискредитації влади, тому що це звинувачення в будь-яких європейських країнах, демократичних країнах є смертоносним. Да? Тобто, якщо влада не бореться з корупцією, ця влада Логічно. Нічого не варта. Таким чином, дуже часто це питання гіперболізується, з моєї точки зору. Я не хочу применшувати і ніколи не була адвокатом будь-якої влади. Але можете назвати, чи вам взагалі не подобається узагальнення, коли українська влада нині звинувачується у корупції, тому що боротьба не ведеться? Чи можете сказати якісь конкретні факти якихось конкретних компаній, коли було гіперболізовано те, що у нас корупція в країні процвітає? Насправді це було не так. Дивіться, у нас, як правило, лунають заяви або політиків, або експертів стосовно того, що влада не бореться з корупцією. Угу. Вони загальні. І в мене на цей закид єдине прохання. Якщо ви знаєте, що десь влада не бореться з корупцією, і у вас є конкретні факти щодо причетності того чи іншого посадовця, чиновника, політика до корупційних дій, то, будь ласка, не заявами в паблік або в Фейсбуці, а до НАБУ, до НАЗК, до ДБР доводити факти і до суду. Щодо політиків, то в першу чергу потрібно докласти максимум зусиль для того, щоб завершити реформу судової системи. Адже ось де може бути так само достатньо такий великий важіль корупційних вчинків, адже судова система і досі більш-менш залишається ще кастовою системою. І потрібно завершити реформування судової системи. Але це загальне, розумієте? Тобто іде звинувачення в корупції, жодних фактів, ви правильно кажете, так само і на всіх зустрічах. От влада не бореться з корупцією. Загальне. Тобто створюється такий фон
навколо України, навколо української влади, яка нічого не робить. Разом з тим, я можу навести приклади, тому що в 15-му році спеціально їздила в Литву знайомитися з тим, яким чином здійснює свою роботу їх служба спеціальних розслідувань, яка займається безпосередньо боротьбою з корупцією. І яку сьогодні всі європейські країни, саме литовську службу спецрозслідувань, ставлять як приклад для інших держав, тому що вона дає результативність, але почала вона давати результати на 7-му році свого існування. Ви даєте тому стільки ж часу для наших НАБУСАП, щоб з'явилися перші результати за 7 років? Тому що ми дуже часто чуємо про початок справ, можливо, і вони самі винні в тому. Ми чуємо часто про початок антикорупційних справ. Ми можемо говорити про фах, про те, що його інколи не вистачає, про те, що інколи доказова база, яка надходить до суду, хоча ми всі нарікання зараз спрямовуємо на судову систему, є недостатні. Ми так само можемо говорити про певний брак досвіду. Я більше говорю про заміщення акцентів, тому що ми говоримо про початок справи, ми говоримо про початок розслідування, і немає у нас жодного посадженого там корупціонера, чи є якісь дрібні справи. Я розумію, що хочеться відразу, і щоб голови як на гільйотині відлітали. Летіли, так. Да, тому що це свого... І летіли, щоб також голосно, як і коли говориться про початок якогось розслідування. Абсолютно праві, тому що це шоу і це дуже подобається. Да? Тобто спостерігати за тим, що хтось покараний, хтось притягнутий до відповідальності і відповідним чином поніс покарання за це грає на позитив. На жаль, ми маємо те, що маємо. Ми маємо саме таке НАБУ, яке маємо зараз. Саме таку САП, як ви кажете, яка в нас є. Саме таке НАЗК, яке у нас створено. Можливо, в процесі модернізації або набуття досвіду вони стануть більш фаховими, більш професійними і більш якісно будуть формувати доказову базу щодо того чи іншого посадовця зараз чи чиновника. Зараз зачеплюся, Ірина, до вашої ремарки про те, що це шоу і це подобається. Ви все-таки вважаєте, що люди в такий спосіб запрограмовані, що їм більше подобається шоу, ніж вникати в деталі? Чи тому, що антикорупційним органам теж стало легше влаштовувати шоу, і, зокрема, генеральному прокурору, і, зокрема, іншим міністрам, не буду зараз конкретно вказувати по іменам, затриманням нібито злочинців, по яким ще немає слідства, яких потім відпускають, можливо, і їм так легше жити? Можливо, інколи хтось займається власним іміджем і піаром замість результативності або фаховості діяльності і обов'язків, які на них покладені. Можливо, ви в цьому маєте рацію. Так, хотіла згадати телефонну розмову в нормандському форматі за участі 4 президентів. Вона відбулася буквально вчора. І, зокрема, обговорити ту ситуацію, що, виходячи з даних прес-служби президента, є згадка про неприпустимість заяв так званої Малоросії. Коли у нас в країні стало відомо про цю заяву Захарченко, люди почали з цього сміятися, і навіть мені слухачі і глядачі казали, нащо ви це піднімаєте тему в ефірі, чому ви зважаєте на це? Між тим, президенти 4 країн на це зважили. І, зокрема, ви також у медіа цю заяву коментували в прив'язці до мінських домовленостей, в прив'язці до того, що це може означати. Так все-таки нам варто ставитися серйозно до заяв бойовиків, яких поставив президент Російської Федерації, чи не варто? Заяви, які формують меседж про утворення на тимчасово окупованих територій нових псевдодержав, обов'язково мають розглядатися вкрай серйозно з нашої точки зору, з моєї точки зору. Адже ці заяви не робить конкретно пан Захарченко. Я переконана і буду наполягати на тому, що всі його заяви повністю керовані з Кремля. Відповідним чином, заява про утворення так званої Малоросії, яку озвучив Захарченко, може свідчити про те, що Росія фактично вийшла на формат втручання в офіційний формат втручання в справи України. Тобто, якщо вона раніше всім вже набридала своїм, що нас там нет, то після цієї заяви нас там нет вже не існує, тому що Російська Федерація фактично підтвердила свою участь у збройному конфлікті проти України. Я розумію, наскільки воно зараз виглядає дурно,
оксюморон якийсь. Адже всі ми розуміємо, хто проти нас воює, так? Для нас, зрозуміло, да. Так. І всі ми доводимо на, і в ПАРЄ, і в парламентській асамблеї НАТО то, що, що Росія доводить. І вони нам навіть говорять, що нам не потрібно говорити про те, що Росія з вами воює. Ми всі це розуміємо. Але разом з тим, жодного офіційного свідчення, окрім підпису Путіна під Мінськими домовленостями, про те, що Російська Федерація має безпосередню, бере безпосередню участь у цьому конфлікті, не існує. Тому я думаю, що дану цю заяву Захарченка потрібно чітко прив'язувати до пана Путіна і до того, що він робить на території нашої держави. Крім того, ті навчання, які він зараз влаштовує, так званий Захід-2017 в Білорусі, можуть так само мати достатньо... Вас лякає, насторожує? Мене дуже сильно насторожує, тому що він може влаштувати так само введення або за рахунок навчань залишення будь-якого збройного контингенту, як це було в Придністров'ї, на території Білорусі, і вже наражати на небезпеку не лише наші північні кордони, а й безпосередньо кордон Польщі. Я нагадую, що ви опікуєтеся питаннями безпеки в Верховній Раді. Не можу не задати факт вашої участі у міжнародній конференції мілітаризації окупованих територій. Фактор дестабілізації євроатлантичного регіону і механізм геополітичного впливу, ви виступали з доповіддю мілітаризації окупованих територій Російської Федерації. Про що ви говорили, наскільки унікальними були ваші дані, звідки ви їх черпали? Це осінт-аналіз, тобто це аналіз з відкритих джерел, але він вперше продемонстрував сукупність зв'язків Російської Федерації та механізми використання нею окупованих територій як в Придністров'ї, так як в Молдові, як в Грузії, так і в Україні. Цей аналіз мною було передано так само під час перебування в нашій державі Генсеку НАТО. І я сподіваюся, що той маленький шаг, який ми зробили в цьому напрямку, дасть можливість використовувати сукупність цих даних при прийнятті того чи іншого рішення вже на рівні країн НАТО. Ви завжди в Верховній Раді є однією з тих, хто закликав Верховну Раду посилити контроль над сектором безпеки і оборони, і, зокрема, були внесені зміни до бюджету, це логічно в тих умовах, в яких зараз перебуває країна. Між тим, під тим грифом, що були збільшено видатки на оборону, було також збільшено зарплатню прокурорам, було також збільшено асигнування правоохоронців. Скажіть, будь ласка, ці речі, ви так само вважаєте, що вони потребують додаткових витрат? Чи це відбулося під фактором протягування збільшення грошей на оборону, про яку ви казали? Знаєте, я можу сказати, що слідчий, який отримує достатньо грошей, або прокурор, який веде слідство, і окрім власної свідомості того, що він має робити згідно присязі, він не потребує будь-яких фінансових додаткових, я не знаю, вливань в будь-яку іншу сферу свого життя, насправді є вирішальними для того, щоб вони здійснювали впровадження справ, які ведуть якісно. Але ви абсолютно праві в тому, що ми зараз потребуємо збільшення оборонних видатків. Разом з тим, ми потребуємо так само внесення законодавчих змін щодо якісного впровадження демократичного цивільного контролю, в тому числі з боку парламенту. І справа не йде в тому, і мова не йде про те, що парламентарі або політики будуть намагатися втручатися в діяльність силовиків. Навпаки, ми говоримо про те, що парламент – це є представництво народу, так. І відповідним чином ми маємо пояснювати нашим виборцям, нашим громадянам, яким чином використовує Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки України гроші ці державного кошти. Бюджету, тому що це гроші платників податків. Звичайно. І це має бути так само прозоро, як в тих самих Сполучених Штатах, які є еталоном в цьому напрямку. Ваші слова, щоб реалізувалися в житті, хочеться. Я дякую, що прийшли до нас сьогодні на ефір. Нагадую, що народний депутат України від фракції «Блок Петра Порошенка» Ірина Фріс була сьогодні у нас в гостях. І бажаю всім лишатися зерою.